Мої найщиріші вітання усім глядачам телеканалу «Алікс.ЮА». Сьогодні вівторок, 17.35. А це означає, що саме сьогодні ми будемо розігрувати корисні подарунки від наших друзів та партнерів «Дому канцелярії». Це найбільший інтернет-магазин та маркет канцелярських виробів. І не тільки, понад 10 тисяч найменувань. Можна знайти там все та навіть більше. Отож, сьогодні наші друзі та партнери презентують три лоти. Перший лот для тих, хто хоче намалювати ось такого лиса. Бачите такий? Тут є доволі така розлога інструкція, як створити такий шедевр. Все доволі просто. За номерами можна розмалювати певні області і створити ось таку картинку, як тут зображена. Так, ну і аби прикрасити святковий настрій, адже доволі скоро в нас буде Пасха, ось такий букет, бачите, пасхальних яєць. Він також у нас разом з нашим ось цим набором для малювання. Наступний лот – це ось цей кінетичний пісок. Доволі класно розвиває дрібну моторику, допоможе створити не лише шедевр, а й допоможе розвинути деякі якості. Рекомендую. Ну і аби ще також прикрасити настрій, тут у нас є мильні пузирі. Мильні пузирі, які можна потім у нас використовувати також у пісочниці. Ну і, можливо, що це більше для дівчаток, а може хлопчик, який виграє цей лот, зможе подарувати своїй дівчинці. Це ось цей аксесуар для волосся, адже в домі канцелярії можна знайти широкий асортимент і найрізноманітніших прикрас, аксесуарів для волосся також. І вже ж заключний третій лот – це в нас ключниця. Дивіться, ось вона така доволі проста і практична, такого помаранчевого кольору. Для зручності тут можна зберігати всі свої ключі в одному місці. У нас так замикається і зберігаються ваші ключі. Ну, я вже ж доволі необхідна річ – це мило під час пандемії, адже потрібно постійно мити руки. І ось такий набір мила також презентуємо в цьому лоті. Ну і такий величезний набір також ось цих аксесуарів для волосся також презентований в цьому лоті. І тема у нас сьогодні розіграшу «Азбука Морзе». Телефони вже мають бути вказані на ваших екранах. Умови в нас незмінні, тож чекаю першого телефонного дзвіночка. Чи є в нас перший щасливчик на лінії? Алло, алло. Алло. Вітаю вас. Назвіться, будь ласка, як вас звуть? Здравствуйте, мене звуть Ірина. Пані Ірино, вітаю вас. Обирайте, що сьогодні може стати вашим? А мені хотілося б виграти ось цей красивий наборчик з розукрашкою. Ага, оцього лиса будете малювати, так? Так. Да. Так, ну давайте тоді грати. Я вам поставлю спочатку питання, а потім загадку. Слухайте уважно, пані Ірино. Так. Да. Отож, чи правда, що перше офіційне повідомлення з використанням коду Морзе було передано 24 травня 1844 року через Вашингтон, Балтімор? Чи правда це? 1800... Зверніть увагу, в 1844 році. Ну, чесно говоря, я не знаю наверняка ответ на вопрос, но почему-то мне хочется ответить, что это да. І вас інтуїція не підводить, пані Ірина. Перший крок зроблено, я вітаю вас і маю для вас ще загадку. Ну, сподіваюся, що вам сьогодні поталанить і ось цей набор стане вашим. Отож, бабуся зв'язала онукам 3 шарфи і 6 рукавиць. Скільки у неї онуків? Давайте ще раз. Бабуся зв'язала онукам 3 шарфа та 6 рукавиць. Скільки у неї онуків? 3 онука. І це правильна відповідь.
Я вітаю першу щасливицю, яка отримала ось цей чарівний лот, але в нас є ще час, є лоти, адже Дом канцелярії презентує нам традиційно три прекрасні лоти. Ну а якщо вам зараз під час пандемії, так, під час локдауну необхідно, ну, також хочеться розмалювати щось, зробити якісь вироби з пластиліну, то ви можете звернутися до сайту, зробити своє замовлення і отримати його за допомогою нової пошти або кур'єрської доставки. А є в нас ще один телефонний дзвіночок, так, і як звуть наступного щасливчика? Вітаю, мене звати Валентина. Ага, пані Валентино. З яким настроєм телефонуєте, що б хотіли сьогодні виграти? Ой, знаєте, настрій такий похмурий, як і погода. Хочу, а чим будемо його прикрашати? Дивіться, в нас є такий цікавий лот, він доволі нечасто зустрічається, це ключниця, адже в домі канцелярії можна знайти багато таких корисних товарів. Ну і в нас ще залишився це ось цей кінетичний пісок. Бачите? Разом з мильними пузирями і аксесуаром для волосся. Він тут трохи в нас сховався. Такий блискучий-блискучий. Давайте яскравий оцей кінетичний пісок. Бачите? Ось такий. Пробуємо виграти. Ну і у вас будуть ще мильні пузирі та аксесуар для волосся. Три в одному. Три лоти і от один з них все, три в одному. Потрібно для дождливої погоди. Я з вами згодна. З умовами знайомі? Так, звісно. Отож, слухайте уважно моє питання. Творець азбуки Морзе спочатку цікавився мистецтвом, а не наукою. Довгий час він заробляв на життя саме живописом. Як думаєте? Це дуже цікаве питання. Чи мог творець азбуки Морзе малювати? От, наприклад, якось в цьому наборі, тут, певно, що є підказки, аби зробити такий шедевр, а от він взяв олівець, можливо, або пензлик і почав малювати. І малював прекрасні картини. Як думаєте, таке можливо? Знаєте, я думаю, що це правда, тому що людина, яка не малює, не могла вигадати оці лінії та крапочки. І це правильна відповідь, дійсно, насправді. Саме азбуку Морзе вигадав чоловік, який був один з найвидатніших художників-портретистів у США. Уявляєте? Я вітаю вас. Круто. Але, дякую. Пані Валентино, маю для вас ще загадку. Слухайте уважно. Давайте спробуємо. Що купують для їжі, але не їдять? Як думаєте, можливо, що це може бути? Це столові прибори або посуд. Це правильна відповідь. На сьогодні дівчата такі доволі щасливі. Одразу так беруть і виграють. Отож, в нас вже розіграно. Ось цей чудовий лот у нас з цим малюнком, який можна створити за допомогою. Тут є підказочки. Ось тут номерки, які вказані. І можна намалювати отаку картину, яка зображена нас тут на ліцовій стороні. А вже ж це для цього лоту у нас були ще ось ці пасхальні яєчка такі. І ще у нас виграли кінетичний пісок з... Ось, бачите? Трохи ховається. На сьогодні стіл просто завалений подарунками відомої канцелярії. Так, ось ці мильні пузирі. І ось цей аксесуар для волосся. Але в нас залишається ще час, залишається ще один чарівний лот. Отож, чи може нам зателефонує зараз до студії чоловік? Отож, алло-алло. Здравствуйте. О, бачите, як я вгадала. Вітаю вас, назвіться, будь ласка, як вас звуть? Єгор. Єгоре. Скажіть, ви часто телефонуєте нам до студії? Очень часто дозвонюсь. Да? Ну, тоді сподіваюся, що вам, пане Єгоре, сьогодні поталанить. Дивіться, в нас залишається заключний лот. Це ось це мило. Також воно сьогодні нас трохи сховалося. Так, ключниця. І ось цей набір величезний. Бачите, такий яскравий. Усі кольори райдуги тут. Так? І все це може стати вашим. Вам необхідно лише правильно відповісти на моє питання і загадку. Готові, пане Єгоре? Попробую. Давайте спробуємо.
Чи правда, що сигнал SOS прийнято розшифровувати як «Save our souls» – «Врятуйте наші душі»? Причому це звучить однаково на всіх мовах. Та правда. І це правильна відповідь, пане Ігоре. Ви навіть так довго і не думали. Я вітаю вас із першим кроком, але маю для вас ще загадку. Отож, слухайте уважно. Що потрібно розбити перед використанням? Палатку ж, навірно. Ну, розбити це, от я вам підкажу, дивіться. От на Пасху будуть що робити? Ось ці яєчка будуть брати і отак, отак робити. Ну, значить, яєчка. Так, це правильна відповідь, пане Ігоре. Я вітаю вас із цим чудовим таким дебютом, можливо, тому що не досить доволі часто я чую ваш голос, але в нас є можливість вигравати ось ці чарівні лоти від Дому канцелярії. Тож я буду дуже рада, що ви будете телефонувати нам до студії. Я нагадую, що ці чудові подарунки нам презентують наші друзі та партнери. Це Дім канцелярії. Тож сьогодні в нас було розіграно ось цей чудовий набір для творчості. Кінетичний пісок, ключниця, мило. Ось такі величезні аксесуари для волосся. І трохи менші, доволі дуже-дуже багато подарунків. Але хотілося б наприкінці сказати, що наступного вівторка наш стіл буде знову завалений чудовими та, головне, корисними подарунками від Дому канцелярії. Тож не зволікайте, телефонуйте, що вівторка о 17:35 ми будемо чекати вас тут, у цій студії. Тож я вдячна вам за увагу, за ваші дзвінки та відповіді. До зустрічі, бережіть себе! Набридло підбирати необхідні товари в десятках різних магазинів, тоді вам терміново потрібно в Дом канцелярії. Це два поверхи справжнього канцелярського рая. Тут представлений величезний асортимент канцтоварів, іграшок, наборів для творчості, господарських товарів для офісу та багато іншого. Дом канцелярії, вулиця Деповська, 72.